Понад 20 років Микола працює водієм. Зараз він керує автобусом, який курсує на 35-му маршруті. Розповідає, що від початку повномасштабного вторгнення окупантів пальне щоразу дорожчало, а через відсутність студентів і сонячну погоду пасажирів на маршрутах меншало. Водій каже, що зараз за літр палива доводиться платити від 63 до 65 гривень. Збільшення тарифу на 2 гривні, вважає, на заробіток водіїв не вплине. Годину часу я стояв, щоб заправитися вчора, три машини перед мною і свярки немає. Закрили. Я тоді поїхав заправляти. Зараз маршрут на 2 гривні буде збільшуватись, так? Як думаєте, трошки ситуація? Нічого не зміниться. Я думаю, що нічого не зміниться. Так. Якщо ще піде до гори свярки. Я по 70 тут ще катаюся. В автобусах приватних перевізників вартість проїзду із 16 червня збільшиться до 10 гривень. Нагадаємо, що таке рішення вчора ухвалив міськвиконком. Міський голова Руслан Марцінків пояснив це зростанням цін на пальне. Франківка Тетяна у громадському транспорті їздить нечасто. Рішення про підвищення тарифів на проїзд вважає виправданим. На вашому місці ще більше підвищення. Ну, бо водіям нема за що жити, я так думаю. Ну, і розумію людей, що ми зараз в такому стані обмеженому. Але, напевно, вартує проїзд підвищувати. Ну, і пальне, і все-таки водії теж мають і сім'ї свої. А от пані Любов це рішення не підтримує. Разом із дітьми жінка добирається із села Павлівка, що неподалік міста. Розповідає, що майже щодня доводиться користуватися громадським транспортом. Частіше їздить комунальними автобусами, бо із карткою Галка це вартує дешевше. На подорожчання проїзду реагує так. Звичайно, що не треба би того зараз в цей час. Людям тяжко, складно зараз такий час, що треба розуміння мати і до перевізника, і до людей також. Діток, ну, стараємося так, якось так, по можливості проїхати, не платити за діток. Але якщо би вимагав водій, то, звичайно, треба заплатити, то саме, що за дорослого. Жінка каже, що витрати на громадський транспорт – це досить велика частина сімейного бюджету. Особливо у навчальний рік, коли діти добираються до школи. Певно, що так. Навіть дуже багато. По бюджету сім'ї, звичайно, багато. Тобто не треба піднімати. Основною причиною подорожчання тарифу за проїзд є висока ціна палива, каже голова спілки перевізників Івано-Франківська Олег Стахів. Крім того, за його словами, відколи поїздка у маршрутці коштувала 8 гривень, водії часто не мали купюр для видачі 2 гривень решти, тому возили пасажирів за 5. Перевезні, як такові, це є сугубо заробіток водіїв і плата податків. Тобто, якщо якийсь серйозний ремонт, то цей автобус стане просто на стоянку до не знаю якого часу, коли буде, можливо, кращий час, може металом буде дорожчим, я не знаю. Але справа в тому, що якщо буде серйозна поломка, то він реально зупиниться. Він сугубо їздить для того, щоб водії вижили, щоб заробити могли в день на буханку хліба, мовно кажучи, палку ковбаси і пляшку води. Через зростання цін на паливо деякі маршрути відмінили, а понад 20 автобусів залишилися на стоянках. Олег Стахів каже, що зараз із тарифом у 10 гривень перевізники спробують відновити повноцінну роботу. Василь Скрипка, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.